Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Отже, в ефірі національний марафон «Єдині новини», телеканал «1+1», Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Ці півгодини ми говоримо про ситуацію на фронті і загалом про військово-політичну ситуацію. В одному з міст Тульської області Російської Федерації вчора пролунав потужний вибух, унаслідок чого є руйнування і поранені. Причиною інциденту росіяни називають український дрон «Камікадзе», а в мережі вже навіть з'явилося відео, на якому вони роздивляються уламки цього дрону. Прокоментувати це відео і загалом роз'яснити, що станом на зараз відомо про цей удар, попросимо військового експерта Петра Черника. Він з нами зараз має бути на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас. Пане Петре, доброго ранку. Почнемо. Слава Україні! Героям слава. Власне, хотіла я вас розпитати про цю історію, тому що інформації дуже мало. Тільки знаємо, що можемо уявити, що дрон, якщо він був запущений з України, пролетів десь 500 кілометрів. Це, до речі, напрямок Москви, до якої ще там залишалося, наприклад, 200 кілометрів. Куди він влучив, чи він сам впав, теж не зрозуміло. Бачили, як місцеві там роздивлялися уламки. Інформації замало. От що вам про це відомо? Які ваші припущення, що це було? Я викажу дуже свою особливу позицію. Якісь добрі іншопланетні сили вирішили вкотре, підкреслюю, вкотре поборотися на боці України, і там відбулася чергова бавовна. Я десь, може, вношу таку гуморинку у нашу розмову і поясню, чому. Тому що дійсно все, що відбувається на їхній території, об'єктивно повинно перебувати у повній і абсолютній інформаційній тиші. На своєму власному прикладі переконався, що противник розбирає кожне наше аналітичне слово. Буквально кілька тижнів тому мої власні аналізи у частині бойової операції по Криму були розглянуті на майданчику у Скабєєвої. Звичайно, вони там все перекрутили, оббрехали, але це є ознакою того, наскільки ми для них цікаві. І займаю як позицію, як і громадянську, так і аналітик. Навіщо давати ворогові хоч якусь крихти інформації? Найцікавіший і найправильніший висновок із цього бавовнування – це те, що рефлексія так званої спеціальної воєнної операції повернулася і прийшла на їхню територію. І це неймовірно добре. І чим більше такого бавовнування буде, тим краще. Хай вони також відчувають дотик цієї мерзенної і поганої війни. Пане Петре, тоді давайте про ворога якраз і поговоримо більше. От пройшло зараз уже 2 місяці з того моменту, як росіяни оголосили про цей великий наступ. От з огляду на ці 2 місяці, аналізуючи все, що відбувалося, чи зараз ми розуміємо, який у них був задум, і також як взагалі військовою мовою називається та ситуація, в якій опинився російський генштаб? Чи вони втілили до кінця цей задум? Мій особистий погляд. Оперативний тиск на Східному плацдармі відбувався із кінця листопада минулого року. Чому? Як тільки велике, бойове, доволі чисельне угруповання вивели із правого берега Херсонщини, воно нікуди не поділося. Воно якраз і сконцентрувалося на Східному плацдармі. Путін віддав не то вже 9-й, не то 10-й наказ, я вже сам збився із лічби, який він є, виходити на адміністративні лінії Донеччини і Луганщини. І цей план, можемо твердо казати, на цю хвилину зазнає катастрофічної поразки. Не можуть здолати найважливіший пункт, який називається фортеця Бахмут. І вони зараз перебувають у дуже такому цікавому положенні. У шахах є таке явище, яке називається цугцванг. Який би ти хід не зробив, ти у підсумку все рівно зазнаєш поразки. І вони перебувають у контексті цієї стратегічної поразки. Бо нічого, окрім зброї масового ураження, на бойовищі вони запропонувати не можуть. Разом з тим, зміщення акцентів від застосування великої кількості артилерії і броньованих кулаків на колосальні піхотні хвилі ми не можемо ні знехтувати, ні скасувати, ні не брати до уваги. Усе ж таки за родину, за величію досі помирають. І, на жаль, того їхнього велетенського людського моря у них багато. Дати рушницю Мосіна, ППШ чи навіть ППС Другої світової війни з зброєю на барабан на 71 патрон, малу піхотну лопатку, те, що ми називаємо саперною, і кинути в бій вони можуть. І, на жаль, певний коефіцієнт корисності таки є. Але разом з тим я маю стриманий оптимізм, бо Друга армія світу сама собі розвінчала міф про те, що вони здатні на щось більше, ніж на оперативні показники, скажімо, механізованої
бригади, наш потенціал наростає, і він обов'язково буде застосований. Але там і тоді для цього ніхто не має бачити. Пане Петре, от напередодні агентство Bloomberg, оцінюючи ситуацію на фронті, зробило таке припущення, що нового російського наступу годі і чекати, що росіяни розуміють, що вони не можуть просунутись далі, і далі будуть концентруватися на обороні захоплених окупованих територій, зокрема Запорізької і Херсонської областей. Чи ви погоджуєтесь з цим прогнозом? Тільки частково. Звичайно, противник стоїть на порозі прийняття рішення переходу, скажімо, у глуху оборону. Але разом з тим, як коли сказав великий Марк Тулій Цицерон, чим ближче крах імперії, тим божевільніші їхні рішення. Щонайменше ще декілька десятків тисяч більш-менш підготовленого особового складу, особливо на північних кордонах, вони мають і вдатися до акту суїциду, а це буде однозначно божевільне самогубство, вони можуть. І аргумент на такі міркування є те, що пригадаємо, як відбувалося все в районі Чорнобаївки. Ну там уже був серіал із знищення їхньої техніки і їхнього особового складу. Це саме стосується і острова Зміїний, і це саме стосується, мій улюблений приклад, понтон через Сіверський Дінець у районі Білогорівки. За добу спалили 800 людей і поза 70 одиниць техніки. 5 разів клали понтон на одному і тому самому місці. Гомосапіенс так робити не можуть. Але вони роблять. А якщо так, то маємо розглядати і сценарії, що кинути ще на убій 40 тисяч вони зможуть. Однак загальна тенденція таки рухається до того, що ворог буде переходити до оборони. Пане Петре, от ви згадали у минулій відповіді раритетні види озброєння у росіян. От в мережі з'явилося відео про те, як вночі техніка раритетна на російських номерах колоною кудись пересувається. Там і «Катюші», от ми зараз можемо побачити, і далі там вантажівки 40-х, 50-х років виробництва. Ми, звісно, одразу скажемо, що важко ідентифікувати, коли саме було знято це відео. Але з огляду на те, що росіяни розконсервовують навіть уже танки, вироблені на початку холодної війни в 50-х, в 60-х. І чи може от ці кадри здаватися реальністю, що ця техніка дійсно кудись їде на російський фронт? Та це не може здаватися реальністю, це уже реальність. Фактично, от ви щойно показали знамениту «Катюшу» БМ-13. Перша машина такого класу, яка масово застосовувалася у Другій світовій війні. А є вже підтверджені факти, що як мінімум добротна рота, а може цілий батальйон Т-54, Т-55, котрі розроблялися ще за Сталіна під чинним керівництвом Берії, напевно, і скоріш за все будуть рухатися у бік України. Це є ще одним аргументом до того, що стратегічний потенціал російського війська рухається до нуля. Підкреслюю, стратегічний і якісний. Нічого добротного вони ще не можуть нам уже запропонувати на бойовищі. Разом з тим, філософія використання саме такої зброї має і певний негатив, який свідчить про те, що Путін вирішив іти до кінця. Як свого часу висловився Отто фон Бісмарк, Росія не настільки сильна, як би того хотіла, але не настільки слабка, як би того хотіли їхні сусіди. І нам налити цю колосально велику, як людську, і в якійсь частині технічну колону. Впораємось. Буде важко. От ви сказали, ми вже це побачили теж на дії, про те, що росіян нічого не зупиняє, щоб нових і нових мобілізованих відсилати на фронт. А от буквально днями з'явилася інфографіка на телеграм-каналі UA War Infographics, де є помісячно втрати росіян у особовому складі. Ми то зазвичай бачимо від Генштаба уже узагальнені дані, так, про загальну кількість втрат їхніх. От зараз ми можемо побачити на екранах, як це відбувалося помісячно. І що цікаво, що якщо подивитися на втрати серед особового складу, то вони різко виросли саме на 9-й місяць війни, не на перший, не на другий, коли ми там громили їх під Києвом, а саме на 9-й місяць війни. З чим це пов'язано і про що це говорить? Ми про це вже з вами розмовляли. Це пов'язано з тим, що у них закінчується якісна техніка. Скажімо, Т-72 танки, Т-80, не кажучи вже про Т-90, стають для них колосально дефіцитним матеріалом. За танками ми їм показали таке убрухтування, що історія не знає із часів Другої світової війни. Поза 3,5 тисячі машин – це по великому рахунку їхній штатний парк на початок цієї війни. І виробляти більше, ніж 20, максимум 25 машин на місяць вони не можуть. Якщо скласти разом це у рік трошки більше 200 машин, та це менше, ніж 10
відсотків від тої потреби, яку ми вже знищили за фактом. І дійсно вдаються, ми вже це проговорювали, до класичної, їм зрозумілої, нічого нової піхотної тактики. Якось Ейзенхауер запитався у Жукова, а як ви долали проблематику мінних танкових полів, коли ви наступали на німців? Та дуже просто, кілька піхотних дивізій, а потім танки. І ось знову ця класична Жуківщина, ця класична сталінщина, їхня методичка у прямому виконанні. І наголошу удруге за нашу розмову, на жаль, цей людський потенціал у них ще є. Не маємо права його проігнорувати. Пане Петре, напередодні Міністерство закордонних справ оголосило те, що терміново намагаються скликати засідання Радбезу через плани Росії розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Відкинувши політичний момент, скажіть, будь ласка, з практичної точки зору, що це означає для самої Білорусі? Якщо, уявімо, паде російський режим після української перемоги, що буде з цією тактичною зброєю на території Білорусі? Ну, якщо вона там з'явиться, то і якщо упаде політичний режим Путіна, то я впевнений на 100%, що і впаде політичний режим Лукашенка. Воно, направду, буде повернуто назад у Російську Федерацію, а можливо і знайдеться якась формула нарешті позбавлення цього монстра ядерної зброї. Мало маю оптимізму у цьому напрямку, але все ж таки історія дуже любить сюрпризи. Всяке може бути. Переміщення тактичної ядерної зброї у Білорусь – ніщо інше, як намагання Путіна зберегти обличчя при вкрай поганій грі. Концепція «один народ» рухнула. Концепція непереможності другої армії світу рухнула, і їм нічого не залишається, як гуртувати своє власне населення навколо того, що, умовляв, у нас є непереможний ядерний жупел, і наш фюрер переграє абсолютно всіх. Ніщо інше, як чергове підняття ставок, у першу чергу, у внутрішніх пропагандистських наративах. Бо тиран може триматися виключно за лояльності власного населення. Немає лояльності, тиран, як правило, втрачає життя. Путін це прекрасно розуміє. І як відповідь на стратегічні помилки і поразки в Україні, от і піднімається ядерний градус. Нічого більше, ну, правда, і не менше. Також треба дуже зважено підходити до цієї проблематики. Пане Петре, а ЄС також уже висловив свою стурбованість планами росіян розмістити цю тактичну ядерну зброю в Білорусі. А чому ЄС має перейматися? Чи у них не залишилося з часів холодної війни? Там же Західна Європа теж мала свої місця розташування тактичної ядерної зброї. Чи не залишилося у них площадок, щоб там потенційно відповідати на такі загрози? Якщо буде геть об'єктивним, то не НАТО і не Західна Європа, а в першу чергу Сполучені Штати Америки. Це єдина країна, котра ще на цю хвилину має різноманітний розгалужений ядерний потенціал. Бо, скажімо, Велика Британія і Франція – це всього-навсього кілька підводних стратегічних ядерних човнів у Великій Британії класу «Венгард» із ракетами «Трайден-2», а у цьому у Франції класу «Тріумфан» із ракетами МК-45, якщо мені пам'ять не зраджує. А от таке явище, як авіаційні ядерні бомби, є тільки у Сполучених Штатах Штатів Америки. І дійсно, американці сконцентрувалися на тому, що вся їхня ядерна філософія зводиться також до підводних човнів. Хоча я думаю, що у Німеччині такі бомби, як Б-61 з унікальним боєзарядом від 5 до 150 кілотон, уже зосереджені. Бо інакше важко пояснити, чому у Польщу перекинуті супервинищувачі F-22. А вони є найунікальнішими і якраз покликані прикривати саме ті носії, котрі можуть цю зброю застосувати. Плюс Б-52 буквально кілька тижнів тому здійснив мандрівку Балтійським морем із потенційними носіями ядерних ракет. Ядерних боєголовок. Маю на увазі ракети AGM-86. Нарощується проблематика, навіть не проблематика, а потенціал ядерної присутності США у Європі. Ну і на мій погляд, вона буде розвиватися й далі. Давайте поговоримо також і про потенційну загрозу ракетних ударів. Ось днями речниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявила, що такі масовані ракетні атаки, коли було по 50-80 ракет за день випущено росіянами по нашій території, вони можуть залишитися в минулому. Але
Потім була також заява речника повітряних сил Юрія Ігната про те, що росіяни все частіше, не маючи достатньої кількості крилатих ракет, якими вони завдають ці масовані ракетні удари, вони застосовують авіабомби. Тобто це керуючі авіабомби все частіше вони застосовують по нашій території. В чому їх небезпека і яка у них взагалі дальність польоту цих керуючих авіабомб і яким регіонам потрібно пильнувати от, в зв'язку з цією загрозою найбільше? Планерні бомби, у першу чергу, йдеться по УПАВ-1500П, якщо я не помиляюся, доволі важка і серйозна бомба, і вони мають певні розробки, щоб доробляти двигуни і крила для дійсно важких бомб, такі як ФАБ-250 і ФАБ-500. Оце 250 і 500, це якраз і є показником, скільки там тротилу є. Це доволі важка і серйозна бомба і дуже небезпечна. Може вона перебувати у планерному режимі у межах до 70 кілометрів із точки скидання із літака, в залежності від того, яка там конкретна авіоніка, які там конкретні двигуни і тому подібне. Якщо розуміємо, що літаки їхні не заходять у наш повітряний простір, а десь мінімум за 10 кілометрів така бомба може скидатися, от і обчисляємо приблизний радіус, ще раз приблизний, бо ще погода впливає, вітер, тиск, температура, вологість і тому подібне. Десь у межах 50-60 кілометрів від лінії нашого кордону усе стає бути небезпечним. Але об'єктивно воно і залишалося небезпечним. Переведені у режим поверхня-поверхня ракетні комплекси С-300. Вони мають запас цих ракет з відкритих джерел у межах від 5 до 6 тисяч. Це неймовірно багато. Дальність завдання ударів у певних комплектаціях може сягати і до 200 кілометрів. А з огляду, що це дуже високошвидкісна ракета, має майже 9 тисяч кілометрів на годину і перебуває у повітрі на відстані 200 кілометрів менше 2 хвилин, то збивати її, допоки не з'являться патріоти, практично неможливо. Усвідомлюємо, що від ракетного жаху противник не відмовився. Але хороша новина полягає в тому, що занурити у пітьму і холод за зиму вони нас не змогли і вже не зможуть. І поза 7 тисяч ракетних ударів разом із шахедами не зламали наш дух опору і не змінили ситуації на бойовищі. І на моє тверде переконання, не змінять. Але небезпека залишається допоки, допоки монстр не рухне. Пане Петре, давайте про наші здобутки. Північна Македонія оголосила, що передає нам 12 вертольотів. Наскільки це суттєва допомога? Ну і сьогодні ще видання Guardian опублікувало інформацію про те, що військові наші закінчили там навчання на танках. Як швидко це буде відчуватися на фронті? Як швидко іде буде відчуватися, давайте ми це залишимо знову ж таки у такому своєрідному інформаційному недосяжному закритому просторі. Прошу вибачення за такий метафоризм, бо немає противник розуміти, де, як і в якій кількості буде застосовано. Тепер стосовно гелікоптерів, кожна одиниця техніки, підкреслюю, кожна одиниця техніки є корисною для нас. Зброї багато не буває. От зараз, саме зараз ви показуєте найголовнішу і найпотрібнішу зброю, це так звані некеровані авіаційні реактивні снаряди або ракети класу С-5, С-8, С-13, які можуть завдавати уражень у межах від 3 до 8, інколи до 10 кілометрів. І це неймовірно добре, бо гелікоптер наближається також на певне місце до лінії фронту, піднімає ніс, здійснює пуски, і якась частина, де перебуває противник, буде додатково разом з артилерією засипана черговими квітами смерті. І це, звичайно, неймовірно добре, бо кожен такий удар примножує нашу перемогу. Однак, будемо чесними, 12 машин – це хороший крок уперед, але це ще не переломна точка. В частині авіації хороша західна авіація, скажімо, 60 машин F-16 однозначно переламають хід війни. Упевнений, що вони надійдуть. Питання лише коли і за яких обставин. Пане Петре, наостанок дуже коротко вас попрошу відповісти. От зараз в мережі з'явилося відео, як катер Defiant американського виробництва патрулює Дніпро. Що це, от в якщо подивитися і проаналізувати пакети допомоги, які нам американці надають, то в одному з пакетів таких катерів нам цілих 40 передали такого типу. Який їх функціонал і от задача в даних умовах основна, яка у них? Він багатогранний, він як може здійснювати невеликі вогневі ураження для потенційних висадок у глиб противника, так і
унеможливлювати десант з боку противника. Не забуваємо, що диверсійно-розвідувальні групи противник готує і думає, як їх застосовувати на лівому березі Дніпра, особливо у Херсонській області. Така зброя покликана пересікати оці потенційні їхні спроби для десантування, а також може бути використовано у дуже особливих спеціальних операцій уже значно. Мовчимо про спеціальні операції. Дуже вам дякуємо, пане Петре, за те, що ви були гостем нашого ефіру. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.